Володарем Кубка Рівненської області з футболу стала команда «Ізотопра АЕС» з Вараша. У фінальній грі, яка відбулася цієї суботи, команда з міста Атомників перемогла ФК «Сокіл» з Садового. Право першого удару по м'ячу у цій грі надали полковнику лицару ордена Богдана Хмельницького 3-го ступеня Олександру Ярмошевичу. Таку традицію в українському футболі започаткували, аби подякувати захисникам за можливість проведення матчів. Перед початком змагань стояло питання взагалі, чи до футболу зараз, то я думаю, сьогоднішній матч і сьогоднішні емоції вболівальників, вони однозначно дають відповідь про те, що точно про футбол, точно до футболу. Я хочу подякувати представникам команд і всім футболістам, які сьогодні були на полі, за хороше видовище. Воно було сповнено інтриги до останніх секунд. Вже на 5-й хвилині матчу червону картку отримав гравець «Сокола» Вадим Лозян. Ігру команда з Садового догравала у меншості. Перший тайм завершився із рахунком 1-0 на користь «Ізотопу». Голом відзначився Микола Засєкін. На початку другої половини поєдинку суддя призначив пенальті у ворота «Ізотопа». Але удар Дмитра Серховця з 11-ї позначки виявився неточним. Майже відразу після цього епізоду гру зупинили на півтори години через оголошення повітряної тривоги. Вболівальники та команди перечекали її в укритті. Повернувшись на поле, команда «Ізотопра АЕС» майже одразу забила другий гол. Він на рахунку Олександра Полякова. На 71-й хвилині футболіст «Сокола» Вадим Жак зміг поцілити у ворота суперника. Однак більшого команді з Садового досягти не вдалося. Остаточний рахунок 2-1 на користь «Ізотопа». Психологічно просто гравці не витримали цього навантаження, за рахунок цього просто десь вони перегоріли. Важкувато, до речі, грати 90 хвилин 10-м, тобто ми потім перебудувалися, трошки інші почали грати футбол, який ми запланували взагалі. Хочу привітати команду суперника, дійсно вони виглядали досить солідно. В першу чергу я хочу подякувати супернику, що сьогодні дійсно гра була варта фіналу. Як і одна, і друга команда ставить перед собою великі цілі. Я вважаю, що за рахунок характеру, за рахунок бажання і самооддачі наша команда сьогодні, чуть-чуть більше в нас було бажання, щоб перемогти. Задоволений результатом, але по грі ще деякі нюанси, треба працювати над ними. Фінал Кубку області став першою грою між аматорськими командами, яку провели на реконструйованому стадіоні «Авангард». Надія Кривко, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.